Півмільйона гривень за шмат землі. Минулоріч голову однієї сільських рад спіймали на гарячому, коли той брав хабар. Його ж відразу затримали та справу передали в суд. Та рішення й досі не винесено. Люди бояться, що чиновник може уникнути відповідальності. Стежити за справою взявся народний контроль. Ще в березні минулого року очільника Обарівської сільради спіймали на гарячому. За кілька квадратних метрів землі він вимагав кругленьку суму, розповідали правоохоронці. До нас звернувся громадянин Житомирської області, який має намір подальшому купити будинок на території Обарівської сільської ради. Було задокументовано цілий ланцюг корумпованої системи щодо оформлення, виділення земельної ділянки. Тоді у селищі спалахнув справжній скандал. Хтось взявся захищати голову, а хтось говорив, що такий випадок не поодинокий. Він вирішував свої корупційні дії. От він не вирішував як сільський голова, як державний службовець, а в своїх інтересах все робив. На користь себе і своєї сім'ї, але не на користь громади. Хто ж правий, розбирається суд. Якщо він визнає голову сільради винним, то йому, м'яко кажучи, буде не переливки. Застосовано покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права займатися певною діяльністю, а також займати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією усього належного його майна. Та от тільки слуги Феміди вже майже півроку не можуть винести вирок. На чергове засідання вирішили завітати й ми. Там журналістам не раді. А що, не можна знімати? Ні, звісно. Чого? Вибачте, будь ласка. Я заперечую, що вони знімали. Я маю право на це, бо це конфіденційний формат. Де ж це конфіденційний? Чого це конфіденційна інформація? Після суперечок засідання врешті розпочали і одразу ж перенесли через те, що постраждалий не з'явився на нього. Місцеві активісти кажуть, це вже не вперше і переконані, так хочуть затягнути процес та спустити справу на гальмах. Це вже переноситься разів 10, а мабуть цілий буде 15. Причому хочу відмітити, що переносяться з умисними діями. Основні причини перенесення являються ті, що безпосередньо прокуратура області у цьому замішана. Отримання хабаря обарівським сільським головою чи не один з найгучніших випадків корупції в Україні за минулий рік. Аби винних було покарано, необхідно, щоб за процесом слідкувала громадськість, переконаний лідер народного контролю на Рівненщині Дмитро Сільман. Адвокат готує виправдання, там посилаючись на якісь шпарини в законодавстві. Тому я вважаю, що потрібно в першу чергу всім небайдужим, ну як мінімум, відвідувати судові засідання, так стежити за тим, то справді його перекладають, його зумисне і чисто технологічно розтягують в часі, щоб забулося, а потім виправдати та й все на тому. Наступне судове засідання відбудеться 6 червня об 11 годині, а ми й надалі триматимемо руку на пульсі справи. Юлія Ляшчук, Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.